Я не знаю, як я, ну, я просто назад в той дім кинулася і витащила свого собаку. Бачите, даю інтерв'ю, повітряна тривога, це просто жах. А ото чим я живу мрії про перемогу. Так, ми тут жили вже десь з 2012 року ми тут жили постійно. Придбали цей, дуже багато працювали все життя, придбали цей маленький участочок і будували собі цей будинок більш ніж 10 років. Ну і вже майже все відбудували, все абсолютно було дуже добре і гарне, так як нам хотілося вже. Прийшла навала ця російська агресія, війна, русський мир. Вони, як сказали, освобождать нас прийшли. Не знаю від чого, але від життя нормального вони нас освободили. Від всього освободили нас. Ми залишилися голі й босі, нічого у нас повністю. На день початку повномасштабної війни ми були тут, у домі, в своєму. Ми хворіли на ковід, ми не могли нікуди не поїхати. Не заховатися в погріб, бо всі знають, що таке ковід, що не можна було. І то ми сиділи, переживали ті всі обстріли, ті і неподалік авіаудари були, і міни, і танки, і все у нас і горіло, і свистіло, і літало. Але так сиділи і просто молилися Богу. Молилися Богу, чи щоб Бог нас помилував. Ну, Бог нас помилував, став вже, але два прильоти до нас прямо прилетіло. Казали фахівці, хлопці тоді вже. Будинок почав горіти, ми в домі, вийти ми не могли, бо все завалило повністю. І ми горіли, і чоловік почав з собою вибивати двері. Бо нічого не вибивав з собою двері, поламав ребра собі. Я вибачаюся. Просунув тут двері, ну десь сантиметрів на 30, отак от. І ми боком вискочили. А потім я поворачуюся, і у нас собака, овчарка німецька була, вона інвалід на трьох лапах, вона така. Але ця собака стоїть і плаче, розумієте? Ну, я ніколи не бачила, щоб моя собака плакала. А він зрозумів, що ми вискочили, він останеться, і дом горить. Я не знаю, як я, ну, я просто назад в той дом кинулася і витащила свого собаку. Кота я не знайшла. Ми оказалися в бомбосховищі. Там вже я не дуже пам'ятаю, що зі мною було, тому що мене вже отхаювали люди. Виділили нам таке містечко, спали ми на голій підлозі повністю, чоловіка положили, просто картонка. Мені дали, правда, таке тоненьке-тоненьке покривальце, я на перекривальце. На мене спасла собака, він гарячий, температура в його вища, ніж він мене грів. Отак ми першу ніч переночували. А потім пішли будні обстріли. Бачите, даю інтерв'ю, повітряна тривога – це просто жах. Вони не дають жити, сволочі, не дають. Просто це якийсь кошмар. На бомбосховищі там дуже багато людей було, дуже багато, десь до 300 чоловік. Світла не було, нічого не було, діти мали плачуть. Це був такий жах. Ми там прожили 4 місяці. А потім, знаєте, якось за себе взялася, думаю, що я з собою роблю на радість тим расистам. І я пішла б тоді вже до психолога. Була одна така психолог, я її дуже люблю, вона почала, от я після неї почала оживати. І це зараз я хожу теж один раз до майстрині, один раз хожу співати на тиждень. А ото чим я живу в мрії про перемогу. Боже, я, чесно, мені коли прийшли перші кошти, я не знала, як радіти. Я не знала, як радіти, бо я зрозуміла, що в мене є шанс жити далі. Що я можу купити ліки, я можу купити ту їжу. Я можу щось, ну, те життя в якийсь лад привести. Я бажаю їм здоров'я, я бажаю їм миру. Бажаю, щоб вони ніколи не знали тих страждань, щоб не гули оці сирени над їм і над їхніми дітьми. Щоб їх все було б дуже добре. Дякувати їм і низький уклін. І за те, що ви мені допомагаєте.
Thank you.